друзі, сьогоднішнє відео у нас присвячено темі unpacking, розпакування. Я замовила два метелика Two Butterflies від фірми Вдохновення, Натхнення або Inspiration англійською мовою. В свій час я вже вишила два таких метелика бісером, і зараз я вставлю вам фото, як вони виглядають. І сьогодні ми розберемо основну лексику на тему метелики англійською мовою. Отже, давайте розпочнемо. Let's start. А зараз давайте подивимося, яких же метеликів. Метелики у нас butterflies я замовила. В нашому випадку це тропічні метелики, tropical butterflies. І зліва ви бачите метелик, який називається Calicora сапфірна, а справа метелик, який називається Аполлон звичайний. І саме з метеликом, який називається Аполлон звичайний, я й почну працювати з ним першим. Отже, до наступного включення. В мене вже готова перша половина метелика, який називається Аполлон звичайний. Англійською мовою його назва буде звучати як Mountain Apollo, тобто гірський Аполлон. І зараз ми подивимося на цю частину роботи. Повністю готова ліва сторона, left side, ліве нижнє крило, left bottom wing, крило це в нас wing, а також праве верхнє крило, right upper wing, тільце, body, вусика, antennas та очі, eyes. І, як ви бачите, метелик включає в себе такі п'ятнишка, red and black spots, червоні та чорні. Ну і в наступному включенні ми побачимо вже повністю готового метелика. Так, і ось у нас готовий метелик, який називається Аполлон звичайний, або англійською мовою Mountain Apollo, тобто гірський Аполлон. І з назви ми розуміємо, що цей метелик водиться в природі в горах, а саме в Альпах. Ну а зараз час перейти до виготовлення другого метелика, який називається Calicora сапфірна. Отже, до наступного включення. Ліва половинка метелика готова, ready. І ми бачимо, що він виходить дуже яскравим. Very bright. Ось нарешті метелик повністю готовий, і я можу сказати, it's wonderful, це прекрасно. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!